Ну, по-перше, справді, на мій погляд, все вдалося як треба. Значить, і з, на жаль, не було бійки, але... Але ми майже Але на мікрофон ти маєш на увазі. Але в цілому подія справді, я собі посередині написав, клуб анонімних алкоголіків, тобто вона трошечки нагоду нагадувала це, тобто ми справді видавали на грах ті речі, які наболіли, у кожного наболіли, і в принципі, я хочу сказати, Тарасе, що все-таки не нашим є завданням відреагувати на відповідь, на доповідь доповідача. Тому що доповідач, він вкидає нам, так би мовити, тему. І чим він там насправді провокаційніше і так далі, тим краще. Ми в більшості з тобою погодились, тому ми навіть не верталися, сказав, правильно говорити. Як ж погодилися, як сказали, що помилок не прозвучало взагалі. А я про що кажу? Це ж не ми сказали. Значить, я думаю, що так, що в більшості ми погодились, ми почули твою доповідь і згодні, я хотів якраз цього сказати, що справді те, що ти вказав, що головною, мабуть, і вся розмова, яка далі тут відбувалася, це була розмова щодо помилок в першу чергу імплементації, це 100%. І це добре. І, на жаль, у тебе така була занадто вже вичерпна доповідь, що всі інші просто вимушені було додавати своє бачення, щоб ще було цікавіше. Значить, тепер, справді, я думаю, що от я для себе заглавно вивів, що те, що ті помилки, які прозвучали, прозвучало справді багато, я вважаю, помилок чи системних причин, тобто, що може вважати помилкою, не тільки те, що щось хтось робив неправильно, але те, що не була якась помічена системна причина. Ну, зразу коротко, пані Тетяна, скажу, справді, я погоджуюсь з вами, я теж намагаюся стояти на позитивних позиціях, тобто те, що було зроблено і так далі, і так далі. Але ми зараз тут якраз, недаремно я жартував про клуб анонімних алкоголіків. Ми повинні винести отой тягар, у когось щось є, що от щось не вдалося, і чому, і щоб ми йшли далі, вже розуміючи, що було зроблено добре, але розуміючи, що... Думали, ми вже давно це зробили. Ні, на жаль, те, що прозвучало, не зробили. Кожен зробив для себе. І побіг кожен в своєму напрямку. В своєму маленькому середовищі з 2-3 людей. Значить, що я зафіксував, якось спробував згрупувати. Перша група з різних боків звучала, це те, що стосується культури. Справді, особливості української культури були недооцінені. І тут прозвучало один раз совковий менталітет. Ми говорили про корумпованість, ми говорили про предмет віри. Це фактично термін «політична культура» в нашу сьогоднішню розмову вів Деніс. Це була така перша проблема, яка спричинила, ну, я не знаю, для важливістю. Друга – це те, що стосується еліт. Ми говорили сьогодні досить таки багато, і при чому, знову ж таки, протилежні в якихось мірі речі. Одні казали, що у нас погані виявилися еліти, лідери, погані лідери, а інші сказали, що була проблема, що ми орієнтувались на лідерів. Значить, було звучало, що нам бракує еліт. Знову ж таки, казали, що сьогодні навіть не бачать лідерів і когорт, немає за кого голосувати і так далі. Тому те, що сказав Ігор Росоха, я собі окремо виніс, що справді от те питання, теорія еліт, звідки вони беруться, хто вони такі і так далі, можливо, справді його треба більш уважно вивчити для того, щоб розуміти, про що йде мова справді. Тому що ми до цього, справді, до цих питань кілька разів звертались, але з різних боків, і в плюс, і в мінус. Значить, третя група – це, звичайно, громадянське суспільство. Це, мабуть, очевидні речі, що громадянське суспільство не виявилось готовим до викликів. Справді, не виявилось готове і громадянське суспільство навіть на рівні, знову ж таки, вищої освіти, тому що справді була нарада, де президент пропонував у 2005 році міністрам освіти розробити пропозицію, вірніше, ректорам щодо автономності університетів, і як це повинно бути, і таке інше. І що запропонували ректори, я тут з теми не знаю, бо
бачив всі ці пропозиції, які подані були в міністерство, це різні там речі, типу, щоб можна було свої там відкривати бані при університетах і так далі, оце, значить, рятує нашу освіту. Тобто реакція ректорів, взагалі вони не розуміли суть питання, навіщо нам автономія освіти в Україні. Тобто вони взагалі не зрозуміли суті питання. Це ректори. Значить, наступне. Значить, це те, що, але так, значить, це... І оскільки вже громадянське суспільство навіть на рівні фаховому такому не існує, значить, і звичайно те, що казала Наталка, що хоча б ми вміли контролювати ту владу, це теж було б непогано, це теж наше громадянське суспільство не вміє. Додаю тут четверта група, я об'єднав, це те, що з одного боку ми казали, що відсутнє бачення, тобто відсутня ідеологія, відсутнє на сьогоднішній момент ні. Хоча б розуміння, з якого боку підійти до економічної програми і цікавої, і перспективної в сучасному світі. І я до цього ж відношу і цю проблему інституціалізації партії, тому що фактично навколо ідеології, навколо економічної програми і вибудовуються партії. От, з цього все це пов'язано і надалі. Ну і п'яте залишається, я окремо залишаю, це питання загальне, це компетентності освіти всіх цих трьох в культурі, в політиці, в елітах, в громадянському суспільстві, в усьому цьому ми нескінченно відстаємо від викликів часу там європейського рівня і таке інше. Я, значить, винесу все це, спробую якось переформулювати, може кацурбата вийде, то ви вибачте, ті, хто були присутні, зрозуміють, що тут було на Фейсбук. Прошу там проголосувати, щоб ми зрозуміли рейтинги, хто погоджується там з чимось і не погоджується. І наступне засідання, все-таки я пропоную, тут у нас вже вимальовуються два варіанти. Один варіант – це світоглядні війни, він виникнув. А неочікувано. А другий варіант – це все-таки необхідні та достатні передумови стабільного розвитку України. Тобто я би все-таки зараз від причин тепер в наступному засіданні перейшов би на от те, що ж нам тепер робити, щоб не втратити досягнуте і нормально використовуючи ресурс, сконцентруватись на пріоритетах, які нам не якраз необхідні будуть і достатні для успішного подальшого розвитку України. Тому що світоглядні війни, вони йдуть як наслідок. Тобто, якщо у нас буде уявлення, що ж треба, то тоді ми можемо вже обговорювати, як це захищати у випадку світоглядної війни. А інакше ми вийдемо на світоглядну війну і зрозуміємо, що світоглядна ж війна навколо ідеології, ідеології нема, і все, і подискутували. Так. Ну і загальне, у нас же справді сухий залишок, коли ми говоримо, то я думаю, що треба ще раз, може Тарас буде якраз робити якийсь залишок, тобто коли я це викладу, ще перекласти всі ці наші помилки саме для громадянського все-таки суспільства. Так що ж громадянське суспільство? Тому що кому ми можемо це рекомендувати? Ні владі, ні політикам, нічого. У максимум матеріалі, нічого. Я спробую попередньо узагалі. Так, але ми повинні себе, добре, що з того всього нашої дискусії може зробити пересічний громадянин? Де у нього можливість тепер зараз, конкретно йому, там, чи вчитись іти, чи ламати в собі совковий менталітет, чи ставати елітою, чи все разом. Тобто, оце це... Свергать олігархов. Все це повинно бути таким, як і розташ, завжди сьогодні. Це самий лучший спосіб. Все?